Добрий вечір, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. Щодо ситуації у Біледнестровському районі, ною ну призначена робоча група, яка наступного тижня розпочне роботу з оцінки діяльності Біледнестровської і районної і міської рад. Найближчим часом я планую особисто відвідати це місто. Щодо 4 гектарів Нобілінського, то зазначу. Ніякі землі, що належать лікувальним та медичним закладам, нікуди не будуть передаватись або продаватись. Разом до перемоги! Слава Україні!